На автошляху національного значення Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ – Львів активно працюють над відновленням дорожньої інфраструктури. Зараз кілька команд фахівців виконують роботи з укріплення маршруту для убезпечення шляху від зсувів ґрунтів, обвалів і розмиття. На Рахівщині будують підпірні стінки, зводять верхні і нижні укріплювальні конструкції, переважно з габіонів та бетону. Роботи проводять у межах президентської програми «Велике будівництво», наголосили в Закарпатській ОДА.